Моє вітання! Якщо любите еклери, цей рецепт точно вартий уваги. Сьогодні готую рулет еклер. Ніжний, красивий і дуже смачний десерт. Готується все досить просто, тож давайте починати. Для рулета приготуємо заварне тісто. У каструлю з товстим дном викладаю вершкове масло, вливаю воду, додаю дрібку солі. Усі точні пропорції, як завжди, залишу в описі під відео. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Як тільки суміш закипіла, знімаю каструлю з плити і одразу всипаю все борошно. Швидко перемішую, щоб не залишалося сухих грудочок. Повертаю каструлю на середній вогонь і заварюю тісто ще 2-3 хвилини, постійно помішуючи. Час може відрізнятися залежно від плити. Коли на дні з'являється тонка плівка, тісто готове. Перекладаю його в миску, розрівнюю і залишаю охолонути приблизно на 5 хвилин. Це важливо, адже в занадто гарячому тісті яйця можуть згорнутися. Тепер додаю яйця по одному. Після кожного добре вимішую до однорідності. Можна використовувати міксер. У мене пішло 5 яєць середнього розміру. Але тут орієнтуйтеся не стільки на кількість, скільки на консистенцію. Тісто має бути гладеньким, блискучим і тягучим. Якщо підняти лопатку, воно тримається так званим язичком. Ось така консистенція нам потрібна для вдалого результату. Деко застеляю пергаментом і викладаю тісто. Розрівнюю його рівним шаром. По краях залишаю трохи вільного місця, адже під час випікання корж збільшиться в розмірі. Для красивого рельєфу проводжу по поверхні лопаткою смужки. Випікаю в розігрітій духовці. Спочатку 10 хвилин при 200 градусах, потім ще 20-25 хвилин при 180 градусах до гарного золотистого кольору. І важливий момент – під час випікання духовку не відкривайте, щоб корж не осів. Поки корж у духовці, приготуємо крем. Молоко доводжу до кипіння. Окремо змішую яйця, цукор, ванільний цукор. Додаю кукурудзяний крохмаль. Перемішую до однорідності. Поступово вливаю приблизно половину гарячого молока. Постійно помішую. Потім повертаю цю суміш у каструлю з рештою молока. Ставлю на вогонь і варю до загустіння. Не забувайте постійно помішувати, особливо коли крем почне густішати. Щойно з'являться перші бульбашки кипіння, активно перемішую ще близько хвилини і крем готовий. Накриваю його плівкою в контакт і залишаю повністю охолодитися. Подивіться, який корж вийшов. Він збільшився і в ширину, і в довжину. Накриваю його рушником і залишаю охолоджуватися, щоб не підсихав. Готую крем. Заварна основа вже охолола. М'яке вершкове масло збиваю до світлої пишної маси. Потім поступово по ложці додаю заварну основу і продовжую збивати. Крем виходить густий, ніжний і дуже апетитний. Тепер найприємніше збираємо рулет. Перевертаю корж нижньою стороною догори. Рівномірно розподіляю крем по всій поверхні. Акуратно скручую рулетом. Краще скручувати з вузької сторони. Загортаю рулет у пергамент, потім у харчову плівку і відправляю в холодильник мінімум на 4-5 годин. Я залишала на ніч. За цей час крем стабілізується, а корж добре просочується. Рулет еклер готовий. Зізнаюся чесно, шматочок я спробувала ще до зйомки фіналу. І це справді дуже смачно. Для святкового вигляду посипаю рулет цукровою пудрою. Подивіться, який гарний розріз. Корж ніжний, крем добре тримає форму, а сам рулет легко нарізається на акуратні шматочки. За смаком він дуже нагадує класичні еклери, тільки в іншій подачі. А крем справді схожий на ніжне вершкове морозиво. Якщо рецепт вам сподобався, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі за обмін досвідом. Дякую, що завітали на мою кухню. Готуйте із задоволенням, смакуйте разом з близькими, рідними та бережіть себе.